Пані Ганна вже пенсіонерка, однак вимушена працювати. Пенсія копійки, а продукти харчування дорожчають чи не щодня. От і сьогодні жінка вийшла з ринку, каже, придбала всього нічого, а 100 гривень у гаманці як і не бувало. М'ясо, риба. Це дуже здорожчало. Ну, овочі трошки здорожчали. Ой, дуже складно, дівчатки, дуже складно. Ну, як, відказуєш собі усьому. Бачите, мені вже 70 років, я вимушена працювати, тому що пенсія 1200. І справді, щонайменше на 7% подорожчали овочі, на 5% ціна на молочну продукцію. Дивують жителів і ціни на деякі крупи. Кілограм гречки сьогодні коштує близько 35 гривень. Підприємці кажуть, і справді, ціна закупки зросла, однак чому – не розуміють. Гречка трошки тепер почала підніматися в ціні, не знаю чому. Урожай, вроді би, свіжий, казали, буде дешево. Опять на гривню 52 гривні пачка гречки. Фірма «Катинка», вона сама, ну, як вважається, краще, але вона трошки дорожче. 38 гривень, веселка 35-33, хто як ставить. Від 75 гривень за кілограм сьогодні коштує свинина. Пан Михайло – підприємець. Сам вирощує худобу, а свіже м'ясо продає на ринку. Каже, сьогодні бізнес уже не такий прибутковий, як 2 роки тому. Ціни на вигодовування тварин значно піднялися. Чого не скажеш про попит. Зерно піднялося, а сьогодні треба прокормити, треба дати зараз тонну зерна прогодувати. Ні. А то воно 4 тисячі затрата, а сьогодні виросте 100 кілограм, то 4 тисячі виходить. Народу грошей нема, виросли, чесно говоря. Слабо, слабо торгувляє. Фахівці кажуть, у першому півріччі інфляція була невисока, однак зараз з осені ціни збільшаться. Новий урожай аграрії оцінюватимуть за новим курсом долара і євро, адже навіть у кілограмі хліба маємо велику імпортну складову. Крім того, 15 серпня Кабмін скасував державне регулювання цін на соціальні продукти. Все дороге у нас. Пустили в вільне плавання ціни, так зараз буде дуже добре. А тепер, як прийдуть послуги зимою, це, звісно, жесть. Жителі кажуть, не знають, що робити, адже не за горами опалювальний сезон. З острахом чекають нових квитанцій, нових цін на продукти, одяг. Розповідають, економлять вже від сьогодні, аби завтра не опинитися по вуха у боргах. Один може собі в їді відказати, другий у побутових приладах, третій – одязі, так що тут різних, хто як.